Ну, давай. Говори їй все те, що збирався нарешті. Говори з нею. І з важливого, і з випадкового. Бачиш, ось вона тут. Сміється і їсть черешні. Говори. Ти і так затягнув із цією розмовою. Ти ж збирався сказати їй ніби ще місяць тому. Коли все починалося, і поки не почалось. Говорити банальні фрази про страх, втому, і про те, що без тебе їй краще б, мовляв, жилось. Ти ж збирався сказати зразу, як різним іншим. Вберегти від усіх розчарованостей, тривог. Ну, давай, говори. Для початку кажи найгірше. Бо вона вже планує ці вихідні для двох. Що тебе зупиняє? Сам собі дай пораду. Заспокой своє серце і рухи свої розслаб. Ну, чого ти мовчаєш? Говори нарешті правду. Поки зовсім до тебе вона ще не приросла.